17 червня відбулася чергова сесія Смілянської міської ради. У її роботі взяли участь 27 депутатів. Традиційно присутні перед прийняттям важливих для життєдіяльності міста питань виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання загиблих в російсько-українській війні. Порядок денний містив понад 30 проєктів рішень, розгляду яких традиційно передували депутатські запити і звернення. Щодо роз'яснення підвищення цін на водопостачання. 9.06 року виконавчим комітетом Смілянської міської ради було затверджено новий тариф на водопостачання та водовідведення. У зв'язку з даним прийнятим рішенням прошу вас надати економічний обґрунтований розрахунок, який був рекомендовано тарифній комісії, на прийняття даного тарифу. Ще одне звернення стосувалося резонансного питання – боротьби зі стихійною торгівлею на вулиці В'ячеслава Чорновола і демонтажу незаконних тимчасових споруд. 15 червня у нашому мирному місті, у Львівці країни, пройшла така акція «Звільнимо наше місто від підприємців». Акція була з залученням поліції, автоматчиків, комунальних служб, працівників виконкому. Питання це доволі складне і доволі довге. Тягнеться воно, його розгляд, вирішення тягнеться його вже майже півтора року. Юридичні складові я написав у депутатському зверненню, а саме які юридичні підстави цих дій, за який рахунок проводився демонтаж цих кіосків, хто буде розміщений на новому місці. На місці звільнених підприємців, яка взагалі ситуація у нас із МАФами, чому скільки тимчасових споруд у нас стоїть без дозволів і чому цим підприємцям, яким раніше надавалися дозволи, чому зараз ці дозволи не надаються. А саме головне у цьому питанню, в демонтажу цих кіосків, там скільки, 7 чи 8 осіб, є питання людського фактору. В той час, коли в нас країна воює, коли економіки немає, люди стоять на межі виживання, чи на часі це було? Звісно, 15 червня було проведено демонтаж тимчасових споруд, які встановлено без відповідних дозволів, без паспортів прив'язки, які не сплачували жодної копійки до міського бюджету. Ці підприємці попереджувались неодноразово про те, щоб звільнити ці місця, які стояли на парковці, в червоних лініях. Те, що видавалося раніше попередніми владами, я скажу так, я не знаю, чому видавалися ці дозволи. Ну, те, що видавали, видавали. Дійсно, ми ці дозволи не продовжували. На сьогоднішній день парковка звільнена. Всі підприємці, ті, що ви кажете, залишилися без роботи. Сьогодні більшість їх вже знайшли місця в ринку. Перейшли працювати в ринок і будуть працювати в ринку. Ті стихійники, які працювали стихійно там, ми вчора провели нараду із керівником колгоспного нашого ринку Супруном Володимиром Івановичем. Для всіх бабусь, які торгують своєю продукцією і вирощеною, скажімо так, в своїх домогосподарствах, всім буде надано місця безкоштовно. Всі можуть працювати в ринку безкоштовно. Ті підприємці, які торгували господарчими товарами, окулярами і всім іншим, всім знайдено місця, ті, хто забажали працювати в ринку. В ринку місця є. Але на сьогодні мене радує те, що в нас звільнена парковка, що ми працюємо там. Тимчасові споруди, дійсно, ви правильно задали питання, скільки у нас тимчасових споруд. У нас тимчасових споруд, які стоять незаконно без дозволів, ще дуже багато по місту. І ми будемо продовжувати цю роботу. Це, зокрема, і тротуар по вулиці Богдана Хмельницького, вздовж стадіону «Локомотив», які стоїть незаконно, і тим паче на газовій трубі високого тиску вони стоять. Історично стоїть воно вже десятки років, але я думаю, що потрібно навести лад в цьому місті, навести порядок, демонтувати ті тимчасові споруди. І хто бачив, що було в тих тимчасових спорудах і які вони мали естетичний вигляд тих тимчасових споруд, ну це дійсно було жахливо дивитися вже роками на ці тимчасові споруди, вони дійсно ліквідовані. Зараз управління архітектури проводить роботу з іншими власниками тимчасових споруд для приведення їх до естетичного вигляду, навіть ті, які стоять законно. Зараз ми кожного визиваємо, кожного архітектура визиває для того, щоб привести їх до естетичного вигляду ті тимчасові споруди, які навіть стоять законно, яким були надані дозволи свого часу. Ті звинувачення, що
щось там буде стоять, чи ми щось там поставимо, я рахую, вони не аргументовані. Ми вчора розглядали з вами на депутатських слуханнях, на земельній комісії, ми показували ескізний проєкт того, що ми бачимо на вулиці Чорновола. Сьогодні ми будемо голосувати за детальний план. Детальний план розробники вирішать, все позначать, і тротуари, і зелені зони, і паркомістя. І я думаю, ми повинні привести його до естетичного вигляду, нашу ринкову площу. Тому що там ні проїхати, ні пройти, вибачаю за таке слово, але на сьогоднішній день чи на вчорашній не можна було ні проїхати, ні пройти по ринковій площі. Те, що ми загнобили підприємців, я не рахую, що ми загнобили чимось підприємців, як ви кажете, сім осіб працевлаштовані на ринку, будь ласка, всі в рівних умовах, всі на рівних місцях. Люди були попереджені, і ті люди, які відповідально віднеслися до цього, вони завчасно прибрали свої торгові місця, завчасно прибрали свої мафи, всі були в рівних умовах. Тільки два підприємця чи три чомусь не схотіло відреагувати на попередження від влади. Я рахую, що ми влада в місті, ми повинні наводити порядок. Якщо ми прийняли такі рішення більшістю голосів, то повинні виконувати всі рішення органу місцевого самоврядування на відповідній території, тобто в нашому місті. Це рішення виконкому, рішення сесії і відповідно розпорядження міського голови. Я не рахую, що ми зробили щось погане. У нас дуже багато тимчасових споруд, які розставлені по місту, які не мають естетичного вигляду. Як видавалися ці дозволи, то питання вже не до мене і не до вас. Ну, всі повинні бути, я рахую, в рідних умовах. Аргументи міського голови, вочевидь, виявилися переконливими, бо далі депутати дискусію не продовжували і перейшли до розгляду безпосередньо питань порядку денного. Робота депутатського корпусу Смілянської міськради цього дня була конструктивною і злагодженою. Найперше смілянські обранці одноголосно затвердили план роботи міськради на друге півріччя поточного року та підтримали дострокове припинення повноважень своєї колеги Софії Гнідої. Підставою стала заява депутатки. Цього дня депутати також проголосували за виділення матеріальної допомоги смілянам, що опинилися в складних життєвих обставинах, підтримали підприємства, що надають житлово-комунальні послуги. Також виділили кошти і медичним установам. Одностайно затвердили депутати цього дня і міські програми, що дають можливість виділяти допомогу військовим. Не виникло суперечок і під час внесення змін до міського бюджету та голосування земельних питань. Загалом депутатам знадобилося трохи більше півгодини, аби розглянути і проголосувати усі 35 проєктів рішень порядку денного.